14 серпня близько 11 дня на підприємство «Євроконтинент», що неподалік Ужгорода, увірвалися три десятки кремезних чоловіків у формі та зі зброєю, розповідають працівники фірми. На руках рішення суду міста Суми про обшук підстави кримінальне провадження від січня 2018 року, фігурантом якого товариство не є і ніколи не було, запевняють власники підприємства. Сумські слідчі інкримінують закарпатській фірмі несплату належних митних платежів. Зайшли з автоматами, сказали вийти з кабінету, оставити всі речі, лічені, нелічені, всі. І почався обшук. Не дочекався адвокатів, нікого, не власника фірми. Все позабирали. Жорсткі диски, печатки, все. Все, що було. Не банк не працює, не. Працювати неможливо, скажімо так. На робоче місце не змогли потрапити й брокери. Досі автотранспорт, який мали оформити ще 5 днів тому, простоює. Фірма несе матеріальні та іміджеві витрати. Я прийшла на роботу, все як звичайно. Відкриваю двері закриті, заходжу, відкриваю двері, а мене не пускають. Стоїть 2 метри роста з автоматом, не знаю з якої служби, мужчина, і сказав, що він мене не пускає. Заблокувало всю роботу, тому що відповідно машини стояли на терміналі, ми не могли їх оформити, не подати, не нічого. Товариство «Євроконтинент», створене в 2011 році, надає митно-брокерські, експедиційні та логістичні послуги. Коли почали обшук, директор підприємства Роман Гнатик саме був у відрядженні за кордоном, тож терміново повернувся в Україну і побачив розбиті кабінети офісу та складського приміщення. Це митний склад для організації зберігання товарів під митним контролем, і також його закрито. Не знаю, по якій причині. Вони навісили свою колодицю і заблокували фактично роботу митного складу, яким користуються наші підприємства. Вилучили всі кошти, 218 тисяч гривень, які були заплановані для розмитнення транспортних засобів. І фактично повинні були перенаправлені в державний бюджет. Системний блок викорчували, вінчестер вони виламали, відеореєстратор на камери, який роботу митного складу записує, вони вирвали і забрали також. Цю двер виламали, не мав я доступу ключа, і двері прямо плечами виламали, взірвали замок, безлад наробили. Не знати, чим світильник їм заважав. Видно, там широкоплечі були хлопці достатньо. А вже 19 серпня Роман Гнатик звернувся до президента Володимира Зеленського за допомогою, бо не розуміє, які державні органи дозволяють собі неправомірні дії щодо платників податків. Тільки за 7 місяців цього року «Євроконтинент» сплатив 17 мільйонів гривень податків, а за останні 4 роки – понад 90 мільйонів. Те, що ми звертаємось до вас сьогодні, свідчить про те, що ми обурені свавіллям та беззаконням дій, і у нас іншого вибору, крім відеозвернення, до вас немає. Ми знаємо, звідки ростуть ноги. Неодноразово протягом останніх років пробували звернутися до нас із пропозиціями кришування та учасниками бути злочинних тіньових схем. Але ми відмовилися, і в зв'язку з цим на нас є певний тиск із сторони можновладців місцевих, які не полінилися залучити із далеких Сум правоохоронців, які приїхали за 1500 кілометрів і здійснили обшуки та зупинили повністю, обезкровили фірму. У вашому зверненні при зустрічі із бізнес-колами ви сказали, що держава має допомагати бізнесу стати, розпрямити плечі. Але нас поставили на лопатки сьогодні. Тому просимо вас втрутитись. Якщо ви поможете бізнесу, бізнес поможе державі. Письмові скарги бізнесмен направив від обласного прокурора та голови Закарпатської держадміністрації, з якими вже мав особисту зустріч щодо свавілля фіскалів. У «Євроконтиненті» кажуть, захищатимуть свою справу до кінця і просять нове керівництво Державної митної та фіскальної служб дати оцінку діям своїх підлеглих та припинити розправи з бізнесом.